Слава Вовишній Бог на землі мир, людям Боже змилування. Господи, губи мої відкрий, і уста мої возвістять хвалу Твою. Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Господу помолимо. Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословінням хліб цей, щоб він усім, хто його споживає, був на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг, видимих і невидимих, і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього анця та на інші м'ясні страви і благослови їх і освяти їх. Як ти благословив і освятив анця, що його привів тобі вірний Авраам, і анця, що його приніс тобі Авель на жертву, від усіх плодів і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти, блудному і наверненому синові, як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословіння в здоров'ї заради Твого Святого Христа і на третій день з мертвих воскресіння. Бо Ти є правдива пожива і податель усіх благ,
і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віки. Господу помолимо, Владико Господи Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, що їх принесли рідні для освячення, і нас бережи у своїй благості, щоб насолоджуючись цих твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної твоєї доброти. Для присвітло на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віки. Господу помолимо, Боже Спасителю наш, що з'явився через пророка Єлисея в Єрихоні і там за допомогою солі зробив здоровою шкідливу воду, ти наказав пророкові Ілії кинути солі до води, щоб вона знову стала здоровою. Сьогодні, Боже, просимо тебе сам поблагословити усіх і зроби її приношенням радості, бо ти є Бог наш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віки. Благословіння всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв, усяке диявольське насильство, і нехай чесності усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Освячуються стравиці благоокропленням водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Ісія, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі, в прямому ефірі телеканал «Броди онлайн». Сам Господь освятив Пасхе на Смільному, не може навіть телефона перемкнути з фронтальної камери. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки, амінь! Господи помилуй, Христос, істинний Бог наш,
молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всеквальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Улюблені у Христі, брати і сестри, благодать Божа зійшла на нас, і сьогодні сам Господь через рясний дощ благословляє ці воскресні приношення. Я усіх вас вітаю, що ми дочекалися знову до того часу, що прийшли до храму, щоб Господь благословив через мене недостойного ці пасхальні страви, щоб ми завтра після великодньої літургії відкрили той кошик, накритий прекрасними тими чудовими українськими вишиванками, немовби, які символізують той камінь, який привалений до дверей гробу. І ми відкриємо ці кошики і всі разом, заспівавши радісно «Христос воскрес», сядемо за великодній сніданок. Хоч він не буде такий радісний, такий щасливий, але ми віримо, що Христос, який прийшов до учеників після воскресіння і сказав «Мир вам», принесе мир у наші серця, у наші родини, принесе мир і перемогу нашій багатостраждальній батьківщині Україні. Я всіх вас вітаю, Боже благословіння на усіх вас силаю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра зранку о 8:30 ми зустрінемося у храмі, де розпочнемо великоднє богослужіння. І з Божою допомогою з першої години в обід, як буде погода, ми підемо на цвинтар з воскресними панахидами. Слава Ісусу Христу! Благословенного всім вечора! Христос воскрес! Істинно воскрес! Все, дякую всім за перегляд. Буду вимикати і сушити телефон. Це був прямий ефір телеканалу «Брода онлайн». Йдемо до храму всередину.